Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ.ФМ, а також глядачів. Нашого ютуб-каналу, і запрошуємо до програми «Київ. Голос». Сьогодні ми будемо говорити про благоустрій. Погодьтеся, тема завжди актуальна і для будь-якої пори року, і для будь-якого міста. Але звісно, що ми будемо сьогодні робити акцент на столиці і, зокрема, акцентуємо свою увагу і більше поговоримо про а, нові правила розміщення елементів благоустрою. Не тільки про мафи будемо говорити, бо це, як виявилося, ширша набагато категорія. Отже, про все це буде. Будемо розпитувати у мого гостя. Це Михайло Буділов, директор департаменту територіального контролю Київської міської державної адміністрації. Добрий день, добрий день, дякую за запрошення, Михайле. Отже. Е Десь всередині, якщо не помиляюся, там в 10 чи числах червня Київрада ухвалила рішення про вдосконалення у столиці процесу розміщення окремих елементів благоустрою. Що це означає для нас, як для киян? Що нарешті буде наведено лад із мафами чи не тільки? Дякую за запитання. Хочу сказати, що це дуже складна тема якою переживають всі кияни? Всі мешканці столиці mm -hmm. так сталося, що ще в 2000-х роках за часів існування місті Києві районних рад. Надавалися дозволи районними радами на встановлення так званих мафів на території міста. Це робилося максимально хаотично. Це робилось іноді без повного пакету дозвільної документації. Такі споруди дуже часто встановлювали на зелених зонах біля станції метрополітену, біля зупинок громадського транспорту, на пішохідних доріжках, тротуарах, переходах. І вони створювали дуже великі незручності для проходу пішохідних. Ходім тому ситуація, яку ми досі маємо з цим хаотичним встановленням павільйонів кіосків, дуже пов'язаних з цим речей, це якраз в цьому числі завдяки тому періоду. Щоб ви просто розуміли, в той період з близько тисячі, а то й двох тисяч таких тимчасових споруд буквально за 2-3 роки з'явилося в кожному районі міста Києва. Робили тоді це районні ради на власний розсуд. І тому я за даними очолюю департамент. Ми з моїми колегами ми взяли досвід теж інших міст України, провели багато дискусій, спілкування. І напрацювали такий системний документ, який ще в лютому місяці ми разом з міським головою подали на громадське слухання, на громадське опитування, і насправді надійшло величезна кількість пропозицій різних зауважень, тому що розуміємо на даний момент в Києві таких споруд близько 10 тисяч. І це великий мафів чи незакон бізнесу незаконних мафів в місті Києві фактично немає. немає. Я би хотів попросити зараз теж у мешканців, щоб вони навпаки сигналізували про такі речі, і ми говоримо саме про тимчасові споруди, дозволи, які надавалися за той період, а угу. пізніше з тих або інших причин міською адміністрацією продовжувались. Тому ми взяли собі за пріоритет наведення порядку в цій сфері. І хочу сказати, що тут дуже, дуже складна взагалі, специфіка, тому що маємо і позицію киян мешканців міста Києва столиці, які твердо нам заявили свою позицію. Ми провели соціологічне опитування на Київ цифровому. Це такий зручний додаток. Mm -hmm. Я впевнений, що вже в кожного Шизна, сучасного так. киянина він є в смартфоні. І відповідно до. Цього е, опитування ми отримали інф... відповідь, що 81% киян виступає за відкриті аукціони на прозоро продажі на е, право здійснення підприємницької uh -huh. діяльності саме в мафах, і 84% киян теж підтримали, що необхідно зменшити кількість мафів. До речі, в цьому опитуванні прийняли участь майже 60 тисяч киян, тобто це був такий. В, в своїй в своєрідне теж рекорд поставлений, і ми, напрацьовувавши okay. цей проект рішення, в, вирішили, що він не буде не тільки врегульовувати буде, е, питання мафів. Е, е, ми бачите зараз, наприклад, стали дуже популярними поштомати. Які біля кожного житлового будинку вже майже розміщуються, в зручних локаціях вони не займають великої площі, але киянам дуже зручно користуватися, там, замовляти собі доставку, вже прямо напряму. Був навіть ін, і деякі вже там, будівельні гіпермаркети, інші вже ставлять, навіть готові свої поштомати ставити. Є така ще ситуація, як пов'язана з терміналами самообслуговування, є питання електрозарядних станцій, які треба теж Вирішувати. І ми розуміємо, що жодна людина не має сама, жоден чиновник не має сам вирішувати, її де ставити, де, хто має стояти в першу чергу. Що Тут має бути відкритий аукціон, і всі мають бути максимальний доступ у всіх учасників до цього. Тому ми, користуючись вже напрацюваннями, а саме системою прозоропродажі, Зробили, напрацювали такий проект рішення, повторюю, взяли за досвід інші міста, йде мова про елементи благоустрою, про покриття на якому будуть встановлені вказані споруди. Рік тому Київрада вже зробила в тестовому такий експеримент щодо проведення аукціонів на пересувні торгівлі на прозоро продажі, і були дійсно теж вражені результатами. Буквально якщо порівнюючи ситуацію двадцять першого року і 2024 рік. 2021 році 80 договорів на товарних біржах принесли міському бюджету лише 5 мільйонів гривень. А після того, як запровадили систему Прозоро, вже тільки на початку, буквально за 2-3 місяці 2024 року, аукціони принесли близько 27-28 мільйонів. Тобто ми маємо з вами підвищення в 5, а то в 6-7 разів вартості оцих об'єктів і саме їх сплату до міського бюджету, ми розуміємо, що це дуже перспективна історія. У нас є конкретні навіть локації, які б міська влада вже по пересувні торгівлі продає за суми близько 1 мільйона гривень. От нещодавно в парку партизанської слави була продана локація 6 квадратних метрів під кав'ярню. За суму близько мільйон двісті тисяч на рік, тобто підприємець плачує велику таку кількість коштів для те, щоб законно отримати договір і працювати. Це дуже перспективна історія. Ми хочемо впорядкувати, унормувати, дати можливість працювати законно і отримати дохід до бюджету. А ви знаєте, що останнім часом Київрада величезну кількість коштів виділяє з міського бюджету на потреби збройних сил, і це є теж дуже важливо Даний момент. А, заробля... ну, якщо місто намагається і заробляє саме, це супер. Але давайте, от перед тим як пояснити, як все працюватиме з цими онлайн-аукціонами, так а, попри те, що з'явиться ось ця прозора схема, все одно є ж місця і чітко прописані, де мафи не з'являться в будь-якому разі. Правильно, як, наприклад, станції метро, звичайно, ми, якщо ми говоримо про мафи. Я особисто вважаю, що вони не мають розміщуватися біля станції метро, біля зупинок громадського транспорту, на фасадах вулиць, особливо в червоних mm -hmm. лініях їх точно бути не може. А я думаю, що в таких локаціях необхідно встановлювати вендингові пристрої, вендингові системи. Це такий зручний об'єкт, там немає фактично продавця, він дуже розповсюджений і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах. Mm -hmm. Там фактично здійснюється автоматичний mm -hmm. продаж за допомогою оплати, теж безконтактним способом через картку або через додаток в мобільному телефоні. І це. Є дуже зручно. Сучасно ця конструкція не займає великої площі, е, тобто території міської, і теж може користуватися mm -hmm. певним попитом. І зручні товари е, зможуть кияни теж купувати саме в них на кшталт водички, там да, от такі ж вода, речі. кава, там інші mm -hmm. елементарні якісь засоби. Те, що, як правило, купують в інших країнах. Я е, знаю, є дуже позитивні приклади інших е, міст, особливо столиць Європи, е, навіть і от, газетні е, там журнали іноді теж продають з допомогою вендингу. Е, от, зокрема, там відні, наприклад, це розповсюджено в Австрії. Тобто, ми, я хочу, щоб ми зрозуміли, що е, це все можна Купувати що у зручному пристрої не обов'язково там встановлювати велику конструкцію, яка буде відповідно створювати певні незручності. Ми я, ми, ми прагнемо того, щоб наші вулиці, проспекти, угу. особливо локації, де велике скупчення людей були зручними для киян, okay. і саме найголовніше повторюю всі опитування, які ми проводили соціологічні, вони доводять те, що кияни дійсно цього потребують, і їм це потрібно. Михайле, так коли вже почнуться от перші аукціони? коли будемо спостерігати за новими правилами в дії, я з нагоди хочу подякувати і депутатам, і колегам іншим підрозділам, які прийняли участь в напрацюванні цього проекту рішення, і 82 депутати на засіданні Київради 13 червня підтримали цей документ. Фактично всі фракції проголосували, і ми очікуємо зараз підписання його міським головою. Потім опублікуванням. Ми починаємо з Печерського району. А у нас є графік, згідно з яким ми будемо за два роки втілювати цей проект рішення в вже, вже рішення в, в його виконання. Це буде йти по районно. Ми відштовхували весь року дії дозвільних документів по печерському району. Вони діяли орієнтовно до 2021-2022 року, тому він зараз пріоритетний є для нас. Ми називаємо його навіть пілотним в якомусь mm. частині, тому що там є найменша кількість тимчасових споруд, і ми далі будемо. Вже робити це в такому форматі, почнемо ми з поштоматів. Ми провели вже таку невелику нараду, зібрали там департамент архітектури, підприємництво колег з комунального підприємства Київ Прозора, які безпосередньо будуть організаторами цих торгів, і прийняли рішення, що на даний момент це не саме актуальне питання. Ми хочемо цю систему, щоб вона пройшла вже всі організаційні процедури, щоб зрозуміти, де є не то, де потрібно щось виправити, де можливо внести зміни в якісь документи для того, щоб вдалі вже в тимчасову споруд вона працювала фактично бездоганно. Скажіть, будь ласка, проект рішення, от ви кажете, згадували тих, хто його готував? Те, що знаємо, ми журналісти, просто такі елементи благоустрою встановлюватимуться на онлайн-аукціонах. А що ще в цьому проєкті рішення? Які ще правила? Бо от ми зосередились якось на онлайн аукціонах, і все дуже важливо. Є питання підготовки місць. Ми оскільки ми прийняли рішення, я теж прописали в документі, що його, що його термін договору становить 5 років. Міська влада має гарантувати те, що протягом 5 років дійсно підприємність може законно там працювати uh -huh. для цього. Необхідно підготувати локацію, розуміти, щоб там, наприклад, ця локація не знаходиться в місцях проходження інженерних мереж, електректор мереж, водомереж, теплопостачання, наприклад, і вона є дійсно зручна. Є питання щодо підготовки документів, є надання там різних доручень, там є проєктний типовий договор оренди, яким буде там покроки від що я сказав по районам? Вона теж там прописується в тому числі порядок проходження всіх процедур, і так далі. Але дуже важливе, я хочу теж це офіційно заявити за це. Дуже переживали і депутати Київради, коли ми це питання обговорювали. Кожна локація буде виставлятися на прозора продажі окремо, Окрем. не буде лотів, якихось скупчень великих локацій. Тобто, це все буде відбуватися послідовно і окремо цього вимагає закон, і і в рішенні ми теж це прописали. Оскільки на сьогодні ви сказали, що найменше в Печерському районі так. от таких елементів можете згадати цифру? Близько 200. Якщо ми маємо на ситуацію на в місті, що їх близько 10 тисяч, в Печерському районі близько 200. Після того, як запрацює там впродовж цих двох двох років, кількість цих елементів благоустрою може збільшитися чи навпаки зменшитися. Що тобто, ти... мене що цікавить, ви будете продавати, виставляти ті самі майданчики, чи десь елемент благоустрою зникне назавжди, а десь додасть. От як це буде відбуватися? Якщо ви поговорите про елемент благоустрою, саме про е, МАФ е, в його всіх виглядах, тому що поштомат це, це, це теж, теж МАФ. Е, і так само Термінал, венговий пристрій це теж mm. мав відповідно тимчасова споруда, тому що вона з легких конструкцій вона тимчасово встановлюється. Ми провели теж аналіз і побачили, що є локації, де здійснюють повне очищення якби, території від тимчасових споруд, mm -hmm. особливо. Там біля станції метрополітену. і якщо десь там на цій приблизно місцевості з'являється, наприклад, об'єкт пересувної торгівлі, який продається на прозоропродажі, то є приклади, що цей об'єкт пересувної торгівлі в міський бюджет буде, може приносити більше коштів ніж Держ. це велике скупчення. Тому буде звичайно, що стосується там пересувної торгівлі, і тимчасових споруд так званих мафів. Їх буде значне зменшення. Фактично, ці всі мафи, які ви зараз бачите, вони будуть протягом двох років демонтовані. А після цього будуть проведені аукціони, і буде і буде новий архетипів. Вони будуть сучасні. Ви бачили, от ми нещодавно демонтували тимчасові споруди мафи на станції метро Лебіцька, які стояли там близько 20 років, і ви тільки не уявляєте, що там знаходиться під цими тимчасовими спорудами. Обов'язково треба поїхати показати, okay. буде на ну або вже фотографії, ми там оперативно відновлюємо благоустрій, звичайно. І там ситуація дуже така. Тому це все має бути сучасно. Ми в тому числі там такі рішення зараз дуже приймають приводу прикоснування сонячних панелей, дуже зараз актуальне питання. Потім щодо там, сміттєвих урн, які будуть стояти не окремо біля тимчасової споруди, вони будуть там вже об'єднані в тимчасову споруду. Тобто є і і такі, але точно кількість їх зменшиться. Я думаю, як мінімум в 4-5 разів а що буде із тими умовно мафами, які мають всі документи на розміщення? От не знаю, я чогось згадала про Київ хліб. Ми всі знаємо це ж теж мав правильно. Ці їхні магазини хліб це трошки інша процедура. Вони йшли через інвестиційну угоди, там діючі інвестиційні договори, так само, як і по зупинковим комплексам. Ми говоримо зараз про тимчасові споруди, в першу чергу, які мають паспорти прив'язки, і договори пайової участі. У них є строки дії. Ми по деяким районам? Впорядковуємо і прирівнюємо, впродовжуємо ці строки дії, ді ді дозвільних документів, для того, щоб люди змогли доопрацювати mm -hmm. якийсь певний період і перейти в іншу форму роботи. Тому хотів ще, продовжити ваше попереднє запитання, сказати, що ми будемо. Тут пріоритет ставити у таким пристроєм, як вендинг, наприклад, на противагу тимчасовим спорудам, тому що вони менше займають території, менше площі більш зручні, не створюють там певний дискомфорт для пішоходів і можуть користуватися аналогічним попитом. Але вендингові автомати не всі не всі мафи можуть замінити, зокрема, наприклад, із продажу сигарет. Веденговому автоматі не можна, бо це ж потрібна ліцензія спеціальна. Хочу зазначити, депутати Київради внесли теж пропозиції правки прямо під час обговорення, щоб взагалі заборонити продаж підакцизних товарів в Мафи. тимчасових спорудах mm -hmm. мафах. І, і це вже ухвалене рішення, а, так? Правку підтримана і в нових тимчасових спорудах які будуть вже з результатами аукціону проведені. Там цього не буде. Я до речі, хочу зазначити. Що ми розглядаємо ще питання е, організації процесу встановлення літніх майданчиків біля тимчасових споруд? Про літні майданчики трішки пізніше. Я хочу ще зрозуміти стосовно реалізації нових, нових правил. Ви сказали, що почнемо з Печерського району і на, на реалізацію так на комплекс на комплексне виконання Боже, я вже Говорю, як чиновник на комплексне виконання поставлених завдань два роки знадобиться, але це ж не означає, що там в умовному подільському чи деснянському тільки через два роки це почне, ви почнете реалізовувати. Десь на якомусь етапі будуть підключатися і нові райони. Звичайно, у нас є хронологія. Ми її опублікували. До речі, депутати прямо на сесії там сперечалися з цього приводу. Хтось е проактивні депутати займали позицію, що необхідно навпаки е вже прямо зараз реалізовувати. Е Цю ці ці аукціони в конкретному вже безпосередньо районі. Деякі депутати навпаки попросили почекати там і зверталися з mm -hmm. такими правками протягом двох років. Буде впроваджуватися ем, по района. Є графік опублікований, Я зараз не буду його mm -hmm. зачитувати, але от в цьому році Печерський і Оболонський район. Добре, давайте ще про гроші. Як буде формуватися ціна? Від чого будете відштовхуватися? Є постанова кабінету міністрів. Насправді, яка це регулює Сам елемент благоустрою, саме покриття і його цінічна вартість. Ми нещодавно вже робили попередні прорахунки по центральній частині міста, по Печерському району, вулиця Бойчука. Місце під тим що споруду 18 квадратних метрів. орієнтовно буде стартувати сума в місяць від 25 тисяч гривень. Mm -hmm. Це ми робили такі дуже попередні прорахунки. Я вважаю, що це абсолютно нормальна ціна. В разі того, якщо не знайдеться потенційний орендар, там передбачається пониження ціни на 50%, Але дуже часто бувають такі ситуації, що от по комунальному майну, що коли здійснюється пониження mm -hmm. ціни, то потім ще загальна сенат після проведення трьохраундового аукціону на прозоро продажі вона зростає в два або в три черзі, рази від тієї, що виставлялося раніше. Тому mm. бувають і такі ситуації. Чи матимуть бізнеси, власники ось цих мафів, які працюють на цій локації зараз, якісь пільги, переваги на аукціоні? Чи без різниці, навіть якщо ти 10 років офіційно працював у цій точці, але знайдеться пропозиція, яка готова буде заплатити більше, місто віддасть новому орендарю? Ви маєте зрозуміти, що ми кажемо зараз про абсолютно нові правила і порядок надання місць під розміщення тимчасових споруд. І раніше це робилося кулуарно. Робилися фактично за якимись власними принципами, особливо в той період, коли існували районні ради, фактично абсолютно незрозумілим людям передавали. Можливо, комусь вони були в той момент зрозумілі, але мешканцям міста Києва абсолютно не зрозуміло, як передавалися ці місця під розміщення тимчасового споруд. А зараз буде все через електронні аукціон на прозоропродажі, де буде дуже проста процедура реєстрації. Фактично лише Гарантійний внесок необхідно буде заплатити за участь в аукціоні. Він повертається в разі не в програшу, mm -hmm. або там не виграшу на цій локації. І тут дуже важливо, що лише там копія паспорту або витяг про реєстрацію фізичного підприємця, там приватного товариства можна буде зареєструватися і прийняти участь. Тому, коли буде нове надання, звичайно, воно буде на більш ринкових умовах на прозорих умовах, тому про пріоритетне право тут не буде говорити. Пріоритетне право воно буде реалізовуватися вже після того, як закінчаться сроки дії цих договорів, які були на аукціонах, те, що є передбачено нинішнім теж законодавством, що перше продовження відбувається без аукціону після п'яти років, а друге продовження відбувається теж на електронному аукціоні. Але якщо підприємець тут я хотів би звернутися саме до підприємців, захоче укласти договір. І на другий період, то він дійсно має пріоритетне право за умови, що погодиться на найвищу ціну, mm -hmm. яка перемогла mm -hmm. на цьому електронному аукціоні. Це і вимоги законодавства цивільного кодексу, і ми це теж таки підтримуємо. Ми з вами перед ефіром говорили про кількість карг, які надходять від мешканців до вас, mm -hmm. і, і от я собі подумала: а якщо ви продасте, здасте в оренду, продасте. В оренду на аукціоні, де буде все законно, там, місце під умовний поштомат. І мешканці повалять вам скарги про те, що нам заважає цей поштомат. Що ви будете робити? А, дивіться, ми слушне запитання, ми, до речі. Перед початком торгів ми зараз продумаємо процедуру. Там буде протання передачі з балансу на баланс покриття. Ми між комунальними підприємствами. Ми хочемо ці місця безпосередньо, де будуть проведені аукціони, вже з до моменту аукціону, до моменту навіть виселення на торги, вже позначати умовно там позначками певною розміткою, щоб люди мешканці зрозуміли, що там безпосередньо на цій локації буде встановлено. Не та або інша конструкція, ми. В тому числі сьогодні, якраз колегами, спілкувалися, що можливо, навіть за кольорами цієї розмітки, будемо визначати, що саме тут буде розміщуватися поштомат, тут там термінал, тут, наприклад, місце під зупинку транспорту для електрозарядки. А тут буде тимчасова споруда у вигляді мафу. І тоді люди, коли будуть розбачити цю відповідну розмітку, вони можуть звертатися, якщо у них будуть якісь карги або нарікання на це. Якщо вони не захочуть. Е, окей, ще я зараз моделюю якісь ситуації, просто щоб говорити там предметно і цікаво, як на мене. Е, знову ж таки, є умовний маф, продають там все на світі, як в багатьох мафах, конкурс вони програють, е, просто забирають товар і лишають там ось цю конструкцію. Лишають. Ви ж теж готові до цього, так? Ну, Що Я... в Києві буде багато Дивісь... кинутих марк Дивіться, а, Воно трошки не так буде. Я думаю, що всі конструкції вони, вони, вони демонтують. А, у нас є випадки, коли м, конструкції більше 20 років, mm. а, які знаходяться, і ми проводимо їх демонтаж. І власники самі не забирають конструкцію, тому що а, є перевезення а, буде дорожче обходитися ніж вартість цього металу, mm. з, з якої ця конструкція складає. Але у нас працюють дерево. Монтажні бригади комунального підприємства е, є штрафмайданчик. і до речі, дуже зараз багато тимчасово споруд зі штрафмайданчиків Ми передаємо на потреби збройних сил. Кожного дня звертаються військові частини з цим проханням, і ми їм допомагаємо максимально mm. сприяємо всі цьому питанню. Ми з вами говорили якось, що е, на вулиці крайня та вулиця називається. Якось я їхала з дітьми, і мене запитали, а що це таке? Там це оце? один з штрафмайданчиків, де да, зараз зберігаються тимчасові споруди, які демонтовані. Е як думаєте, будуть історії, коли е, власники мафії будуть протистояти прямо силовий протест проти знесення, як як було уже не раз? Ви знаєте, тут дуже важливо, щоб був рівний, рівний підхід для, для до всіх. Е, я mm -hmm. вам скажу, 13 червня жодна людина не вийшла на протест під стіни Київської міської ради проти цього проекту рішення, і mm -hmm. я вважаю, що це. Навпаки, показник того, що ми створили такий документ, який максимально буде компромісний між підприємцями, бізнесом і владою. А то речі, депутати Київради, які не проголосували за чим аргументували? Ви знаєте, там були різні правки. Деякі з такі пов'язані з ними, що необхідно впроваджувати цей проект рішення через півроку після завершення воєнного стану. А я цим депутатам Ківради хочу здати задаю одне запитання. От зараз всі тимчасові споруди, які ми бачимо в місті, вони приносять міському бюджету там смішні кошти близько 40-50 мільйонів гривень. А цим проектом рішення ми реально можемо збільшити міську казну. До півтора мільярди, а то з різними оцінками до двох мільярдів після повної його реалізації. І Київська міська рада е, зараз приймає багато міських сельових програм, на на допомогу Збройним силам. Mm -hmm. І ці кошти будуть в тому числі витрачені на закупівлю там, дронів, інших засобів е, і так далі. І я, мені, мені не зрозуміло, е, чому хтось захищає е, ситуацію, коли сплачуються малі податки. Ніде в жодній країні в світі в жодному місті немає а, такої ситуації, коли ви можете м, встановити тимчасову споруду. МАФ, сплачувати в міський бюджет тисячу гривень, а самі його здавати е, за 40 yeah. за п'ятдесят тисяч, е, отримуючи надприбутки. І документи на встановлення ви отримували без жодних аукціонів, без жодного ринкових mm -hmm. умов. Просто колись 15-20 років тому вам їх подарувала районна рада. Я вважаю, що це не дуже правильно. Вільна, а а випадки самовільного встановлення мафії фіксуються до цього часу? Бо мені здається менше уже? Я вам дякую за це. Це всі помічають зараз в. Майже не відбувається встановлення тимчасових споруд самовільно. Бувають випадки, де є у підприємців земельна ділянка, наприклад, оформлення, і вони нам на обслуговування встановлюють. Ми максимально це зараз регулюємо. Я, якщо ви згадаєте, там рік тому до того, як я очолив департамент, було такі дуже велика кількість об'єктів пересувної торгівлі біля станції метро, знаходились. Там і, mm -hmm. і такі жовті, там кав'ярні, мікроавтобуси, Систе, стояли, зараз цього немає. Ми працюємо над тим, щоб тимчасового споруду взагалі не було. І будь-яке встановлення, воно, яке нове буде відбуватися. Воно було виключно за погодження з місцевою громадою. Воно було зручним для пішоходів, для мешканців. Давайте ще про візуал трошечки поговоримо. От ви говорили про єдиний архетип елементів благоустрою. Які вимоги будуть? Він точно буде. Це прописано проектом рішення і вже рішенням, яке проголосували депутати Київради. Воно ми будемо залучати різних архітекторів. Будемо проводити навіть такий конкурс. Тут потрібно мати теж такі компромісни. Воно не має бути занадто дорого, але воно має бути максимально зручно. І з естетичної з точки зору гарно виглядати. Тому я не архітектор, але комунальне підприємство «Київпрозора» буде обов'язково проводити такі конкурси. Ви це будете бачити, це буде максимально в публічній площині. І ми очікуємо дуже різні рішення. Дуже різні рішення ем, Уже надходять різні пропозиції. Тому будемо Те, що я вже повторюю, це навіть такі речі будуть, як сонячні панелі зараз, mm -hmm. бо це сучасне, і це додаткові джерела живлення для таких тимчасових споруд питання, наприклад, сміттєзбірників, щоб вони були вбудовані. Тобто, це все питання буде обговорюватись. Я просто знаєте, ми дуже часто говоримо про те, що От, в Європі, от, в Європі. Але насправді, а, а що в Європі? Я цієї весни поїхала до своєї куми, яка живе в Бельгії, і разом з нею поїхали за дуже дешево в Париж. В Парижі і в Бельгії, і в Брюсселі все запарковано. Там ні пройти, не проїхати. Все, все запарковано. Ніхто не вирішить, що мер не має парковок в центрі і так далі. Мафів немає, я ну, не помічала. Але, наприклад, всі тротуари заставлені столиками від кав'ярень і, і ресторанчиків, і прям. прям... Не, там ні про яких два метри не йдеться, що можна пройти. Там е, реально воно все заставлено. І знову ж таки, всім норм, всім ок. Я оце хожу своєю комою. Кажу, боже, якби так в Києві було, все уже кличко кришує, кличко винен. Ну тут знову ж таки про європейський до туалетів. В Парижі жодного громадського туалета немає. Жодного. А для того, щоб сходити в убиральню в ресторанчику там чи в кафе, ти маєш щось купити у нас. Міські правила наскільки я пам'ятаю, зобов'язують да зобов'язують пускати цих пускати відвідувачвідвідувачів. Так, ось там ні, ти маєш щось купити. Ось і ми весь час рівняємося на європу. А виявляється не так там і добре. Я до речі, от хочу вам за досвід навіть не теж європейської країни Молдови вам розповісти. Mm -hmm. Я був вражений. Я спілкувався з заступником мера міста Кишинів. В центрі міста вже проведені теж аукціони на такі тимчасові споруди на мафи. І одна тимчасова споруда, я потім окремо виставлю вам цю інформацію. Разом з літнім майданчиком сплачує в міський бюджет. Вона була з ретатом теж аукціону наданої права, Сплачує в міський бюджет за 5 років 250 тисяч євро. Ну от. А ми говоримо з вами від скільки ми у коштів міський бюджет отримує. Тому е, я хочу сказати на Київ, має е, випереджувати вже да. е, інші міста, то там пунктом і випереджаємо, правда, випереджаємо. Давайте от про літні кафе і майданчики. Ми з вами зустрічалися ви, десь навесні, може, в кінці, мабуть, в кінці березня. І ви тоді говорили, що от, -от уже найближчим. Часом буде рішення по а, розміщенню цих літніх терас, літніх майданчиків. Мала бути концепція. Я не знайшла інформацію. Чесно, скажіть мені, що, що із концепцією, що з літніми майданчиками, і візуально нічого не змінилося. Як вони виставляли столики? І як будували ці тераси, так і будують Ми зараз готуємо теж зміни. Це наступний наш проект mm -hmm. рішення. Він буде впорядковувати літні і сезонні майданчики біля закладів харчування. Хочу сказати, що правила, які ми маємо на даний момент, вони датовані 2013 роком. Тобто їм вже більше ніж 10 років норми, наприклад, щодо вуличних меблів, що вони мають бути лише з першого та встановлені, лише з 1 травня по кінець жовтня, вони вже не актуальні, тому що ми маємо з вами зараз ситуацію, коли вже в кінці березня дуже тепла погода. Ви бачите, змінився клімат, і підприємці хочуть виставляти вуличні меблі. І це абсолютно сучасно, якщо це в хорошому архітипі. Люди хочуть випивати каву, їсти там вранці теж там приємно снідати на цих літніх терасах, літніх майданчиках. Ми будемо змінювати правила. Я коротко вже можу озвучити. Ми зараз з асоціацією рестораторів спілкуємось буде три типи майданчиків. Срок дії дозвільних документів буде теж п'ять років. Перший тип це вуличні меблі, всі плюс-мінус розумієте. Це стали стільці. За умови, якщо ландшафт місцевості є градус є більше десяти відсотків, дозволяється ще десяти градусів, то дозволяється ще встановлення пандусу такого для дуже зручного і. П'єсталу, ну, тобто на, на, на конструкцію, на яку mm -hmm. можна поставити відповідні елементи. Е, другий тип майданчиків це відкриті тераси, це вже конструктивні елементи, які там мають накриття відповідні, е, теж мають ці пандуси, підістали, mm -hmm. на якому зручно це встановлювати. Е, і Вони будуть теж на 5 років видаватись. І третій вид це закриті майданчики. Е, для цих цих трьох типів буде різна вартість плати в міський бюджет. Вона Теж буде фіксована зараз. Повторюю, тарифи теж не змінювалися. Тих тих часів буде, буде перегляд для вуличних меблів. Перегляду не буде. Але якщо ви вже хочете сплачувати велику конструкцію, mm -hmm. які ви зараз бачите, вони теж насправді є. То звичайно, ми вимагаємо, щоб була нормальна сплата за це в міський бюджет, і дуже важливо буде заборона. Бу буде, буде дуже чітка заборона, де неможливо встановлювати такі великі конструкції, великі великі тераси, але ще в форматі а, вуличних mm -hmm. меблів. Це центральні основні магістралі, а, це центральна частина історична частина міста. Там будуть звичайно чіткі заборони на це. Точкайте, тобто на подолі нема ви, ви, ви ж були там за останніх пару років на вулиці Сагайдачні, яку зробили пішохідною зоною. Ми це ж говоримо, історично? дивіться. Ми говоримо з вами за те, що це, якщо це буде в форматі вуличних меблів, які будуть. Умовно розбиратися на зимовий період ми це дозволяємо. Якщо ми говоримо про закриті тераси, вже такі, знаєте, це вигляд, іноді трохи навіть спотворений, немає як великі, як прибудови вже, фактично, то звичайно таких прибудов не буде. Ну, от На Хрещатику, от сюди ближче від Майдану Незалежності до Європейської площі з боку українського дому. ну, Я просто не знаю, це як лівий правий бік, там же от і, там, там повністю ці якісь тераси, тера це навіть не тераси, тому що тут ресторан, а тут прям окремий ще ресторан з кожного Там йде, от, от, таке я розумію, не можна... ви ви говорите про парну сторону. скоріш за все, да а, парна про пар, парну сторону вулиці Хрещатик від європейської площі до Майдану Майдя. Незалежності. Там є декілька ресторанів. Вони зараз виставляють конструкції в форматі вуличних меблів. Вуличні меблі ну, буде з накриттями це прямо таке. ]ся. у них. Вуличні меблі вони передбачають легкі конструкції. А от уже. Відкриті тераси і закриті тераси, вони передбачають більш стаціонарні. От закриті і відкриті тераси не передбачає взагалі розбиратися на зимовий період взагалі. Тобто, тобто, ті, які де буде питання щодо на зимовий період, буде здійснений розбір, то тоді відповідно таких споруд в на основних локаціях, їх, на основних вулицях їх не буде. Отже, готуєте зараз відповідний проект рішення, чи можемо прогнозувати, що з наступного літнього сезону, так. тобто з кінця березня, уже буде систематизовано встановлення ось цих літніх терасів величин. Ми зараз. Дописуємо М-тест, Це вимога по законодавству по регуляторну процедуру. Буквально два-три тижні. Ми будемо виставляти вже проект рішення на публікацію на громадське обговорення. Місяць будемо збирати пропозиції від киян підприємців. Закликаємо в черговий раз теж бути проактивними. А ми помітили, що вам подобаються наші проекти рішення, законодавчі ініціативи. Як то mm -hmm. кажуть, ми можливо теж будемо робити і соціологічні опитування, щоб вивчити громадську думку киян з цього приводу. І очікуємо, що не пізніше, ніж вересень місяць цей проєкт рішення буде прийняти Київською міською радою для того, щоб підприємці до нового періоду змогли перелаштуватися на нові правила, отримати відповідні дозвільні документи. Так, ну і ще про одні об'єкти не можу не поговорити: це генератори. Ми вже звикли до цих. Елементів нашого повсякденного життя, але все частіше стала я особисто, наприклад, помічати, що з'являються на вулицях і на газонах прямо генератори такого вже, не знаю, стаціонарного типу, велика така от якась махіна, прямо от як пів цього стола, ставлять її в таку, як клітку для того, щоб не вкрали, і воно працює. Причому на газонах. Щось буде місто, ну, бо з одного боку, типу, обмежувати використання генераторів не можемо. Так, бо мусимо, бо живемо в таких умовах. З іншого боку, чи треба наводитись з тим якось? Що, що думає департамент територіального контролю про генератор? Я дякую вам за це запитання. Ви дійсно правильно сказали, встановлення генераторів це, це вимога часу. Я думаю, що б ніхто не хоче встановлювати генератор. І це створює величезні складнощі, величезні незручності, пов'язані з займанням певного місця під цей генератор, шуму від цього генератора. Один кіловат електроенергії від генератора коштує в декілька разів дорожче, ніж той, що йде від звичайного електроживлення, і звичайно, якщо була би можливість. То такі генератори ніхто би не встановлював, але ми маємо зараз дуже погану ситуацію. з Електропостачання взагалі в електросистемі не знаємо, як будемо ще проходити цей опалювальний період. Mm -hmm. Дійсна ситуація дуже складна. Всі навпаки, міська влада максимально зараз закликає людей. І вже нещодавно, і Олександрович Пантелеєв, як профільний заступник мера, оголосив, що будуть додаткові дотації містянам на закупівлю і сонячних панелей і на генератори готові компенсувати максимально. Кількість коштів на відповідну закупівлю на даний момент порядку встановлення генераторів немає. Його дійсно необхідно розробити. Я це повністю підтримую. Сподіваємося на те, що це питання буде вирішено. Бачите, ми. Трошки більше року пожили в ситуації, коли mm -hmm. і зимовий період пройшли, коли була нормальна ситуація з електропостачанням. Зараз літній період маємо ситуацію, коли по вісім, по 10, по дуже, навіть іноді по 12 годин на добу відключають електроенергію. Розуміємо, що взимку ситуація буде ще складніша. От, буквально теж їдучи сьогодні сюди на ефір, читав знову новини інформацію, що зараз цілодобовому режимі працюють наші енергетики по відновленню. В іншого електромереж, але mm -hmm. віримо в них, очікуємо, але ситуація буде не дуже, дуже задовільна. Має бути якийсь компроміс. і кияни мають до цього поставитися розумінням, і підприємці мають які встановлюються генератори біля своїх закладів, дотримуватись певних режимів. Ну, режимів немає поки, але ви над цим попрацюєте. Добре, от про океани мають з розумінням поставитися. Хочу на сам кінець запитати: припускаю, що на 15.51 скарги щодо благоустрою ну, там, десь в топі, в топ-трічці. На що скаржаться найбільше людей? Ви знаєте на от питання, які турбує, наприклад, з вивезення сміття, дуже часто а це з теж до вас так. Сміття це теж Добрийте, Не, ми, вже, ми, ми, вас? дивіться, Вони з приємство є оператором Київ Common Service mm. по вивезенню відходів, але ми ж здійснюємо контроль. Uh -huh. Тобто інспекція у нас є інспекція, яка відповідно, якщо в разі того, якщо виявлено, вона має заходи здійснювати щодо балансу отримувача. тому вручати приписи, слати адміністративні протоколи і тому на це відповідно реагувати. От нещодавно закінчився і двомісячник з благоустрою. Там було підведено підсумки по районам. Була там градація адміністрації району, там ефективно попрацювали там Деснянський район під час двомісячнику. Uh -huh. Є і гірші райони, які мають наздоганяти. Кращих. І хочу зазначити, що от стосовно сміття бувають, але дуже важливо, що ми, ми здійснюємо контроль за тим, щоб ці скарги. Ефективно розглядалися, ефективно виконувалися. От якраз під час двомісячника з благоустрою один з критерій оцінки районах адміністрації в місті mm -hmm. це саме було відсоткове співвідношення по виконаним скаргам на КБУ 1551. І ми вимагаємо не просто там в системі роз'яснити, чому це не можна зробити, а, а зробити це і попросити або заявника, або самостійно, щоб та людина, яка безпосередньо. Середньо розглядає скаргу, той балансу утримувачів здійснив фотофіксацію, який довів, що скарга розглянута і виконана в повному обсязі. Слухайте, ну скарга це не завжди про найгірше. То от я наведу приклад е, уповноважений справ захисту української мови. Бо мене в ефірі, і коли я спитала про е, найбільшу яке місто найбільше отримує скарг на порушення української мови, е, закону про українську мову, ви виявилося, що Київ, але насправді в Києві не все так печально. З українською мовою просто в Києві свідоміші люди живуть і вони частіше ну, типу фіксують такі порушення. От і все, і в Києві найбільша кількість населення зараз в Києві близько 4 мільйонів людей проживає. І звичайно, що кількість скарг буде в Києві теж найбільша. так, ну я вам дякую. Я буду чекати, не знаю, мабуть, коли ви вже прийдете презентувати свої нові проект рішення щодо вуличних меблів, ні щодо терас літніх і літніх майданчики. майданчиків. Так поки що будемо уважно стежити за тим, як відбуваються аукціони, як змінюється благоустрій, і може уже наступного року чи через два роки я почну свою розмову. Ефір із того, що нарешті у Києві навели лад із тимчасовими елементами. Та ми благоустрою. Ну а на сьогодні вам дякую, Михайло Буділов, директор департаменту територіального контролю КМДА, був гостем сьогоднішньої програми Київ голос. Дякую всім, хто дивився і слухав. І до побачення. Дякую.